На фронті та у тилу все працює як єдиний організм. Одеські волонтери громадської організації «Калина» докладають усіх зусиль, аби допомогти воїнам на передовій. Отримують гуманітарні вантажі з різних країн світу. Детальніше про все далі у сюжеті. У цьому штабі волонтери з першого дня війни збирають різноманітні речі. Їх передають як переселенцям та громадянам, що потребують допомоги, так і Збройним силам України та теробороні. Медикаменти, в першу чергу, тому що зимня пора і дуже багато людей, солдат, які, к сожалению, простужаються і мають якісь хронічні захворювання. Да. Тому основна частина – це екіпіровка, медицина і теплі речі. Окрім Одеси, волонтери допомагають містам, де йдуть активні бойові дії – Миколаєву та Херсону. Ми бачимо, ситуація помінялась в корні, і враг вже, к сожалению, взяв Херсон, і там люди є дуже багато тих, які потребують допомоги. У волонтерському русі беруть участь найрізноманітніші люди. Головне – бажання допомогти. Володимиру 67. Зараз він охоронець у волонтерському центрі. А в перший день війни захищав Україну зі зброєю в руках. Почав війну з русскими з Херсона. З першого дня війни. Сиділи, пили кофе, бачили першу висадку десанта. Перший захват десантників робили. Відступали з Херсона, саме останнє, чотирма автобусами. На Ніколаїв. В Ніколаїві предупредили, що за нами танки йдуть. На Кропивницьке і в Одесі. Помагаю в Одесі зараз, чим можу. Центр працює цілодобово в режимі швидкої допомоги. Саме сюди надходять повідомлення про потреби армії. Далі волонтери збирають все необхідне та відвозять до військової частини. Допомогти волонтерам може будь-хто. Ліки, їжу, речі тощо приносять до штабу на базарній 25. Олександр Торута, Євген Ячменцев, 7 канал.